Привіт, додивіться це відео до кінця, буде для вас дещо приємне. Ми тут спам'яталися, що саме сьогодні, 21 липня 2020 року, з'явився наш фонд. Сьогодні ми, ну, виходить, що нам 3 роки, як бачите, святкування йде по повній програмі. Але оскільки це день народження, мають бути подарунки. І вони у нас є для вас. Для кого саме для вас? Для вас, до усіх тих, хто підтримує наш мегазбір «Виявляємо, знищуємо». Як ви пам'ятаєте, ми збираємо на 5 комплексів БПЛА «ЕОС» для головного управління розвідки, для штурмових спецпідрозділів. Маленько, піднімайте, будь ласка. Що нам дав ГУР для вас? Трошки подаруночків, які ми розіграємо рандомно між тими людьми, які донатять нам. Подарунчиків небагато, але вони дуже милі. Це марки ГУРа з підписом керівника головного управління розвідки. У нас є таких ось 2 марки, бачите? Раз, два. І окрім цього, у нас є 2 запрошення на парад перемоги України. Парад відбудеться у місті Севастополь в Криму. Сподіваємось, дуже скоро. Теж з автографом керівника головного управління розвідки. Отже, серед всіх людей, які донатять нам на різні рахунки в межах цього збору, ми рандомно розіграємо ось цих 4 подарунки. І дуже важлива штука. Буде хтось серед вас, хто зробить найбільший донат. Бо, в принципі, ось це розіграється між тими людьми, які задонатили скільки завгодно. Але, передайте мені, будь ласка, та компанія чи та людина, яка задонатить найбільшу суму в рамках цього збору, отримає особистий шолом генерала Буданова з його автографом. Якщо знайдете фотки, як Буданов приїжджав до Бахмута, то впізнаєте цей шолом. Тому прошу всіх донатити, подарунки для вас будуть. Happy birthday to us!